Доброго времени суток, YouTube. Вітаю всіх любителів садівництва. Ми знаходимося, як і обіцяв, у грушевому саду. Покосили ми газон. Приїжджав Василій вчора суботу, викосив, і настав час рвати конференцію. Ось як виглядає конференція на підщепі ІС 210, БА-29, і ще у нас є пару номерних підщеп. Десь навантаження, якщо подивитися на одне дерево, десь 12-15 кілограм в середньому. Є окремі дерева 20 кілограм, яблунівська менше навантаження, але її будемо рвати дещо пізніше. От, а зараз рвемо конференцію, бо час знімальної стиглості вже підійшов. Як я його визначаю? По-перше, грушка дуже легко рветься, коли підходиш до дерева і намагаєшся відірвати, легесенько відривається плід. По-друге, грушки набули певного розміру сортового, десь біля 200 грам в середньому. От є, звичайно, дрібніше, але ми їх не рвемо. Вони десь підуть в утіль на сушку, і ми їх обірвемо пізніше. Тобто зараз рвемо тільки отакий калібр, перший сорт, перший гатунок. Те, що падає на землю, теж не збираємо. Рвемо тільки з дерева, щоб мінімально травмувались плоди. Ось. Тобто, якщо цю грушку розрізати всередині, ми побачимо темне насіння, цукри на смак відчуваються, коли кусаєш грушку, і вона вже зараз солодка. А якщо влежиться певний час, буде надзвичайно смачна. Дивіться, у нас павучки тут, різні комахи, і нагадаю, що грушка органічна. Ця конференція, яку ми зараз рвемо, вона не оброблялась ні фунгіцидами, ні інсектицидами. Тобто придатна для дитячого харчування. Можна дітям, хворим, старикам, байдуже, всім, в кого здоров'я, хто слідкує за своїм здоров'ям, всім цю грушу можна споживати. Отак виглядає конференція на Айві. Нагадаю, Вінницька область, Барський район. Незрошуваний садок. Без зрошення. От навантаження плодами можна порахувати. Знизу, бачите, валяються некондиційні плоди, ті, що ми проріджували. Був трошки перегруз невеличкий, а в кроні лишились ті плоди, які ми зараз знімаємо. Технологія дуже проста. Кладемо відро. Коли відро повне, вертаємося до машини і висипаємо контейнер. Ось такий у нас яблучний контейнер, застелений отакою плівочкою, я вже показував, знизу, щоб не травмувалось. І отак виглядають плоди, які поїдуть на зберігання у холодильник. По ціні не знаю, яка буде ціна. На OLX виставив поки що 15 гривень. Вважаю, що це досить дешево для органічної грушки такої смачної, але ринок диктує свої умови. Побачимо, яка буде ціна по факту. Поки що цікавляться покупці, дзвонять. З Дніпропетровщини дзвонили, з Луганської області, переважно схід України. Місцеві дзвонять не так часто. Ну, отак виглядає конференція в контейнері. Контейнер майже повний, тут вже десь 300 кіло є. Якщо насипемо його до кінця, буде біля 400 кіло. Так, і обіцяв я показати талгарську красуню. Вона вже теж у нас достигла. Бачите, такий яскравий помаранчевий бачок в неї. От, на жаль, розмір не такий бомбезний, як у конференції, але вона вже придатна для споживання. Бачите, темна кісточка, жовта м'якоть, солодка з таким невеличким терпкуватим присмаком. От, врожай на талгарську красуню різний. Десь 5 кіло, десь 6. Ну, в цьому році талгарка вродила не дуже. От, щодо якості плодів. Плоди середнього розміру. Це сортова особливість. От десь грам 120-130. От, яскраво червоного, бачите, є кольору на сонячному боці грушка. І під листям вона така жовтовата. Якість, як для некропляної грушки, я вважаю, непогано.
Нагадаю, тут обробок не було взагалі. Бачите, на листках плямисті, септаріоз. Але плоди в такому досить непоганому стані. Звичайно, є невеличкі цяточки, але я вважаю, що як для органічної грушки це непогано. От. На перших двох рядах я експериментально обробив фунгіцидом, інсектицидом і добрива по листу. І там грушки практично ідеальні. Вони і великі, і ідеально чисті. Тобто тут, де вона без обробки, бачите, присутні невеличкі цяточки. Звичайно, це псує товарний вигляд, але для приватного сектора, для споживання така грушка придатна. От. Що по цінам? Ну, на Талгарську я виставив теж 10-15 гривень, але реальна ціна її буде, звісно, менше. Я так десь передбачаю, що Талгарка буде десь від 8 до 12, а конференція десь 15 і вище. Ну, в принципі, все, що я вам хотів розповісти, Ноябрську ще не знімали і Яблунівську, це будемо робити значно пізніше. От зараз покажу, як виглядає Яблунівська. Ось вона десь грам 200, десь 150, в залежності від навантаження на дереві. От. Ну, зараз на початок вересня вона має десь 200 грам в середньому. В жовтні, коли ми будемо знімати, я думаю, буде десь грам 250. Мене це цілком влаштовує. Ну, в принципі, все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Як завжди, висловлюйтесь з приводу органічної грушки, не кроплений без хімії, чи вона комусь потрібна, чи вона нікому не потрібна. Хто би їв таку грушку от такій якості? Чи вам краще їсти по 20 гривень чистеньку ідеальну, чи краще їсти органічну, знаєте, що вона чисто без всяких пестицидів, але і ціна її, звичайно, буде трошки менша. Ну, вибирати, звичайно, вам. Так що робіть висновки, вибирайте, що вам цінніше. Зовнішній вигляд чи здоров'я вас і ваших близьких. Все, з вами був Михайло Шемчук. Всього доброго, до побачення.